попрощатися з відомим українським письменником та науковцем Степаном Пушиком у Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, де він за життя займався викладацькою діяльністю, прийшли викладачі та студенти вишу, а також усі, хто був небайдужий до творчості письменника. Колеги запам'ятають його як різносторонню, освічену та позитивну особистість. Степан Григорович був незвичайно такою доступною і життєстверною людиною. Я вважаю, що світла пам'ять про нього збережеться не тільки в наших студентів, де він викладав, і тільки в нашому колективі кафедри української літератури, де він працював впродовж багатьох літ, але і серед громадськості міста, області, нашого краю, а взагалом всієї України. Слово його буде жити довго, його будуть вивчати, його будуть досліджувати, бо рідне українське слово, як і слово загалом з великої літери, є вічним, бо в ньому присутня любов і сам творець. Колишнім студентам Степан Пушик в першу чергу запам'ятався своїми лекціями, які завжди проходили легко та невимушено. Він вмів проводити ці лекції так, щоб це було дещо весело, дещо смішно. Він проводив це як уроки жарти. Він в зимовий період водив всіх студентів колядувати в межах університету. І його така крилата фраза, яку пам'ятають всі студенти, це побажання ні Пушика вам, ні пера. І, напевно, це також запам'ятають студенти надовго. Степан Пушик помер на 75-му році життя. Ті, хто знав письменника, кажуть, що він до останніх днів залишався жартівливим. Поховають його в рідному селі Вікторів. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».